Коли готувалися до такого рішення, тобто створюється сім'я, нас вже тепер не двоє, один для одного, а тепер нас п'ятеро, і життя маленьке, за яке відповідаєш за наших дітей. І читали, звичайно, книжки, там поради різні, а у Служби справи дітей також нам розказували, що як воно може бути і буде. Але насправді якби неможливо до цього підготуватися. Ти вроді здається, ну все, вже все не читаєш, вже все знаєш. Ні, насправді воно все по ходу. Якби Теорія і практика да, різні кожен речі, так? день сотні ситуацій, і як його правильно поступити, пояснити, бо правила не діють ще. От їх не навчиш ні на 10-й, ні на 100-й раз. І як потім все-таки потрібно власним прикладом показувати. От, за ручку і терпіння, терпіння, щоб воно вже в якусь таку добру звичку переросло. І Бо, командна робота, я так розумію, да, так? обов'язково підтримка одне одного. Хотіла б, напевно, додати, що в жодному випадку не зважати на суспільство, яке поряд, яке тебе оточує. Тому що тільки ти можеш знати, як твоя дитина куди на щось реагує в цій ситуації чи на цьому етапі. Збоку ти можеш почути, а на що ж ви тоді їх брали? А хто ж ви такі? А тобі не дано, а ти погана мати. Тобто це все тебе, звичайно, підкошує. Ти сам перестаєш вірити взагалі в себе, Сумніватись, так? звичайно. І тут якраз дуже допомагає те, що ти знаходиш оточення, яке тобі скаже, та все окей. Типу у нас так само.